Мене звати Тимур, я з України. Я з міста Маріуполя. Це місто, в якому я народився, з яким пов'язані всі мої спогади, все моє життя. Ми не думали, що вони знищать місто. Ніколи не могли це уявити. Це батьківщина мого дідуся, моїй бабусі. І за 3 роки життя у Російській Федерації я був дуже розчарованим. Ставлення до людей як до кріпаків. Немає ніякої поваги до людини, до її гідності. Ти комаха, і тебе можуть розчавити в будь-яку хвилину. І я повернувся до Маріуполя. Коли почалася війна, моя донька до останнього моменту не розуміла, що діється. Тому що я розповідав своїй дочці, що вона за своєю етнічною належністю, вона також росіянка. І вона не могла зрозуміти, як Росія нападає на країну, де вона живе, на Маріуполь, де ми усі у більшості своїй розмовляємо російською мовою. 3 тижні зі своєю родиною я був у Маріуполі під час блокади. Це було дуже моторошно. Ми бачили цих людей, які були вбиті осколками снарядів, як вони лежали на газонах. Пам'ятаю цей день, коли вони поцілили у останній працюючий магазин, і я пішов туди. Мене зустрів мій підписник з Ютуба. Ми розмовляли біля його дому, і тоді почався ще один обстріл. Снаряд прилетів ще раз в той супермаркет, і одного хлопця вбило, коли він брав молоко для своїх дітей. Я зрозумів, що я розмінувся зі смертю, мабуть, у 2-3 хвилини. І я подумав, що настав час тікати з Маріуполя. Лишатися було більш небезпечно, ніж спробувати вийти. І ви знаєте, це така дуже була драматична картина, коли зруйновані автівки в дірках від снарядів, від осколків. Налякані люди, вони їдуть і повертаються на територію, яку контролює наша армія. Я їхав і я бачив тих солдатів, і я показував їм п'ятерню. В тій момент, коли першому солдату я це показав, отак і отак, він віддав мені честь. І в мене, у хлопця, якому 37 років, в мене були сльози на очах. Ми повинні зробити найкраще з того, що ми вміємо, щоб захистити Україну. Ми допомагаємо армії. Ми допомагаємо українській медицині, допомагаємо людям, які постраждали від цієї війни. Ми разом, ми переможемо, і в нас є дуже гарна ціль. Все буде Україна.